Ні, пам'ятаю, під час не було. Ну, дивіться. А чому звіт так підкреслений ще й в дужках? Знаю, так сталося. Зрозумів. Хай. А десь ваше прізвище десь пропало. Ви стали Невич, Марія Олександра. Я знаю, в мене просто проблеми з комп'ютером були в останні пару днів. І якось так вийшло, коротше. Дивіться, перше, я не знаю, що це означає. Це, напевно, параграф 3, так? Ну, давайте попробуємо відкрити той файл. Ось, секундочку. Попробуємо. Якщо тут є завантажує. Зараз. Перша хороша зразу порада. Чи ви запам'ятали, що не можна файли записувати в кирилицю? А, ну то ясно, тут треба було зробити пропуск тут. Друга така річ. А чому P? Така секретна річ P, то треба було взагалі ставити було S. Ми про це минулий раз говорили. Я знаю, ви пояснювали. Я просто не мала доступу до того запису. Я нічого вам не кажу, я вас просто критикую. Чекайте зараз, хлопці, бо я тут повідправився, ніяк не можу зрозуміти, що в мене відкрито, що в мене закрито. Хлопці. Зараз, хлопці. Так, це не то. Хлопці. Я собі відкрию так. Бачите, що я показую? Це просто я вам зараз покажу помилки, які би ви мали виправляти потім, щоб не було. Запам'ятайте, оце, тут зразу є дві помилки. Чому? По-перше, після і має бути крапка, після розділового знаку має бути пропуск. Завжди. Оця риска має бути довга, це означає, що її треба набирати як дві чи три риски. Оце точка зірочки, я не знаю, треба зараз дивитися, що це таке є. Давайте подивимося. То може бути М. Я не знаю, чому воно не написалося. Що це має бути? Буква М зірочкою. А, ну так це тоді зрозуміло. Дивіться, по-перше, М у вас воно чомусь набрано в кирилиці. Ми в неї його не показуємо. По-друге, тут би мали бути оці У і В, вони би мали бути в доларах. Це має бути не кирилиця, а латинка. І це так само в доларах. Тобто всі фото мають бути в доларах. Тут так само треба було би, бачите, притере, радіус вектор точки М. Якщо вона не є в доларах, то якщо вона не є в доларах, вона не буде виглядати як формула. Я щось не дуже зрозумів. А на що ми це М в R? Тут таке дуже-дуже незрозуміло. Якщо ви набираєте це в формулах, то воно буде завжди таким косим. Так що ці МФР, і дивіться, МФРУ, так. Воно, бачите, воно якось так вам там пише, незрозуміло як. Оці зверху рисочки, давайте подивимося, де це там воно було. Це є параграф третій, так? А на якій це є сторінці, якщо вам не важко? 191. 191, так?
Просто я зараз кажу зауваження на рік, щоб ви осмислили. Так, зараз те, що у нас 190-191. Ясно. Дивіться, справа в тому, що ці R-ки, ну, так і би треба було і набирати як R-ки. Це не є щось таке складне. Насправді ці вектори в диференціальній геометрії не пишуть вектор. Пишуть просто жирним, щоб розрізняти. Далі дивимося, що, що тут у нас є. Зараз, секундочку. І тому у вас оце виходить щось таке підкреслене, незрозуміле. Дивіться, у вас тут є яка помилка? Ось тут після розкладу вектора 2 ви зробили пропуск, а потім ще після цієї формули зробили пропуск. Тому де у вас вийшло з абзацу? Так само ви тут зробили пропуск після оцієї формули великої. Якщо б ви його не робили пропуск, то воно б не пішло з абзацу. Давайте подивимося, чи я правий, чи ні. Ну так, бачите? Тобто, якщо ви пишете це, то тут не має бути пропуску. Якщо, давайте глянемо, близьким до вектора, що там має цінувати, я розкрию. Бачите, тут не має бути абзацу, значить не має бути пропуску. От тут немає. Якщо ви робите пропуск, значить це буде абзац. Бачите, кожний вектор, давайте подивимося, у вас тут є знову, бачите, це воно має йти собі без всякого. Тут немає абзацу. Або вектор так само не має бути абзацу. І тут так само не має бути. Для чого там той new page? Ну, все тут підряд набирайте і все. Тут не потрібно. Так. Спроектуємо. Де це тут дійде? Спроектуємо вектор. Значить, тоді оце пропуск, забрати пропуск. Бачите, знову, і ви дали цей пропуск, і тоді у вас пішов абзац і ще й пропуск ось тут, так? І тут так само зразу видно, що ви зробили, після слова «дістанемо вектор», ви зробили пропуск. Бачите, я навіть вгадав. І якщо та мене так говоритиме, що вектор, значить ні. Я просто це кажу помилки на наступне. Ваше зараз завдання, розумієте, навчитися, щоб не робити помилок. Бачите, після розділового знаку завжди має бути. І отут в формулі пропуск, деколи він взагалі не щитується. Я би робив би оці пропуски ось так. Тобто, коли знову пропуск забрати. Бачите, тут немає абзацу. Значить, це має цей пропуск забрати. Ну і відповідно. Я просто вже звик це все робити, оскільки багато людей неправильно набирає. Я як відповідальний секретар видання математичного, я думаю, мені дуже часто приходиться правити. Ну, відповідно, після коми треба робити пропуск весь час. Ну, це не є щось таке страшне. Ну, перед крапкою не треба його робити. Не знаю, чому воно у вас так виходило, але ви дуже старалися, я бачу. Бачите, тут є так само помилки, у вас оці символи DX, DY, вони не будуть читатися. В точці M, скоріше всього, M тут набрана кирилицею. Ну, я надіюсь, що те, що я вам сьогодні кажу, колись пригодиться. Бачите, знову, які тут є помилки? Зразу x, y має бути в доларах. Функція від u і v, так само u і v мають бути в доларах. Тому що воно буде не виглядати як
Цей печ не потрібно. Мені-то вам ж не треба було набрати так, як воно там виглядає. Ну і щоб ми запам'ятали, що ці пропуски завжди дають абзац. Добре, хай воно так буде. Значить, його треба якось записати по-людськи зараз. Десь на мене навчальна практика. Давайте, як ваше прізвище, бо я просто зараз не бачу, щоб я записав собі нормально. Гриневич. Гриневич через H, так? Так. Зараз загляну. Чи ви Гриневич, чи ви Гриневич? А, ви Гриневич, добре. Я собі записую, хай буде. Ви зрозуміли свої помилки, так? В основному цієї помилки... Ну, так, зрозуміло. Значить, в основному помилки це типу, якого, якщо тут сюди йти, це, по-перше, зайві пропуски рядків, що генерує нові абзаци, які нікому не потрібні. Друга річ, це, от бачите, оці що функції, бачите, від У і В, так? Значить, бачите, оце, оце і це абсолютно відрізняється, має бути один шрифт. Відповідно, коли ви будете набирати, коли, наприклад, уявіть собі, що ви набрали текст, і ваша стаття чи книжка кудись пішла, так? І от редактор, який буде працювати з вашим текстом, так? Йому буде досить складно. Чому? Тому що в нього формули можуть бути в специфічному шрифті зроблені, і вони будуть достатньо, і буде незрозуміло, що ці за ікси, і що це за ушки. Воно все має бути однакове. Ну, а так, в основному, це однакові помилки, це не є щось таке страшне. Вам, ви будете ще вчитися, і час прийде, і ви, думаю, в другому семестрі з цим розберетеся. Добре, дякую за це. Так, прошу ще. Хто ще готовий? Дівчатка? Я вже Олега Руслановича нічого не питаюся. Він вже герой. Він вчора здався на милість навчальної практики. А як вважати, що я вже здала? Прошу? Як вважати, що я вже також здала? Ви вважаєте, що ви її вже захистили. Клас. Дякую. Прошу. Так, прошу ще хтось. Хтось хоче ще? Ну, я вам також сказала на пошту. Зараз, добре, хвильку. Значить, це в нас що? Це в нас є Олеся Луковець, так? Зараз. Так. Зараз. На яку пошту ви мені скидали? Зараз, то я тут зараз поскидала. Зараз. А, є. Бачите, вас з великою радістю заспамило. Не знаю чого. Зараз перемістити, ми свої перемістимо сюди. Є. Так, це не забираю, що я не забирала. Так, Олеся Луковець. Дивимося, що у вас. О. В Олесі прізвище не з'явилося. Так, і зараз трошки. Так, я завантав, що було. Значить, зразу кажу, ніколи не набирайте кирилицею назву файлу. Потім буде будуть. Так, я тут вже зрозуміла, ви вже це говорили. Буду знати. Ну, ніколи взагалі. Розумієте, яка ситуація? Пояснюю, чому. Особливо, коли кудись ви посилаєте. Справа в тому, що, наприклад, Олеся Луковець. Якщо кодування, якщо ви напишете латинкою O-L-E-S-I-A, так, L-U-K-O-V-E-T-C, то воно буде нормально називатися. Тобто воно, як би ви не пересилали ще щось там. Тобто що я маю на увазі?
Якщо ви це напишете латинкою, то, а якщо ви напишете кирилицю, то буде що? Кир. Оу. І ще якийсь там символ буде. Це замість одного тільки кодування О. І це має перекодуватися. Потім кир Л, кир І, кир С, кир Кир, як ви побачите це кодування, то вам стане страшно. Я зараз вам приблизно можу показати, як воно виглядає. Зараз вивчу. Давайте згляну, де воно тут в мене є. Напевно, що цей індик залізти. Ось, приблизно. Ну, так і виглядає. Оце є В, після того йде Е, після того йде К, після того йде Т, після того йде О, після того йде Р. От уявіть собі, отак все ваш ось такий з точки зору, це один з точки зору кодування, ваш текст буде виглядати ось таким. Оцей, що в фігурних дужках. І ще з якимось пропуском. Розумієте, якщо ви латинкою би, то, якщо ви тут би латинкою записали, тут було б просто V, E, K, T, O і R. І більше би нічого не було. Тобто отакий текст по дорозі, в залежності від того, що будете з ним робити, як будете посилати, в залежності від поштового клієнта, який ви працюєте, він може просто перейменуватися, як завгодно. І тоді, особливо під час архівування, і тоді у вас може трапитись невідомо, що з вами. Так, дивимося. Дивіться, тут є одна поминочка, тут 4 тире. Так, бачу, тому що я спочатку в одному. Значить, я просто так зверху бачу. Отут замало тире. Бачите, геомет рії. Вам треба було, ну, скоріше всього, що ви просто вставили той перенос, який там був в тексті. Треба було дати бекслеш тире, і воно би як перенеслося, то би перенеслося. Якщо б не перенеслося, то не перенеслося. Саме тут з цими тире. Наші ви тут стільки тих точок дали? Там так захотілося. Там так було, так? Я спочатку брала так і стопчики, але потім помітила, що там суцільна лінія, і тому я переправила. Ага, ви вирішили так. Ну так, вирішили це так. Вирішили. Це такий старий радянський стандарт. Тут так само, бачите, довге має бути тире. Я так просто зверху дивлюся, вони, ну, щоб надалі просто ви бачили, як воно там. Оце конст. Справа в тому, що пам'ятаєте, я вам давав таку операцію. Цей конст має бути не як формула, не як символ, а має бути так прямо, як, наприклад, як простору тут написано. Так? І є така команда, використовується дуже часто ось така річ. Або ось цей мат РМ, так, конст, або дається оператор name і в фігурних дужках конст. Ну, цього ще треба вчитися, тут деколи сам щось робиш. Ну, бачите, пропуск зробили зайві, але це так, я просто зразу кажу. Скоріше всього, що ці формули 28, ага, то у вас старі ці формули, ну, тут природні, що вони такі є. Так. А так, нормально.
А які у вас виникали проблеми під час цього набору? Прошу, Олесю. Напевно, у мене найбільша проблема була, це там, де визначники, велика формула. Перший визначник дорівнює другому. І коли я його написала... Це те, що ви минулого разу мене питалися. Так, я питалася, але суть не в тому. В другому визначник, там, де такі більші вирази, і мене дуже маленькі відстані були між топчиками і між рядками. І воно все зливалося. Мені прийшлося довго погуглити, як змінити відстані між топчиками і між рядками. Бачите, ви вже тепер як професіонал працюєте, і ви вже розумієте, що Google деколи допомагає. Давайте подивимося, як ви там ті визначники робили. Мені просто цікаво. Так, хвилку я зараз розбіжу. Ага. Я бачу, ви Hey do store. Ну, хай буде так. Тут знову, бачите, є проблема яка. Що насправді, я перепрошую, зараз тут, де вас тут було, я закрив. Тут є проблема така, що от чи ось таке, те, як ви писали, чи як робити оці відстані через array, це є велика проблема насправді. Тобто, як вона... Насправді я робила там наступний визначник, чи перед наступний, мені здається. Там, де оце і так. Цей знизу. Там, де більше. Це ви робили через array? Напевно, треба подивитись. Це в нижньому, я там в дужках квадратних, треба вказати там 12 пунктів, чи як там. Ну, я зрозумів. Просто, ну тут бачите, якщо з такої точки зору, як Олеся робила, то хотілося, щоб тут були відстані між вертикальною рискою трошки більше, бо воно краще тоді сприймається зором. Саме тому, розумієте, я вам показував два методи, як набирати, через стандартні там V-Matrix, чи просто через масив. Масив тут трошки краще воно виглядає. Ну, але це не є суттєво, воно переробляється дуже просто. Якщо редактор цього хоче, то він переробить дуже просто. Ні, добре. Я задоволений. Я взагалі вами всіма дуже задоволений вашими індивідуальними. Так. А хто ще там був? Ще була... Чекайте, Богдану ми вчора слухали, чи що? Богданка. Богданка. Дівчатка, Богдану ми вчора слухали, чи ні? Я не пам'ятаю. Мене? Та, вас. То я вам вчора скинула тільки своє завдання, а ви мені вчора допомогли вирівняти формули. Ага, давайте подивимося, що ви тут натворили. Давайте. Ну, знову, бачите, ця проблема, це не є ваша проблема, це є проблема стилю. Тут хотілося б більші відстані, коли, наприклад, в цій формулі, давайте його стягну, мені буде так легше, напевно. Розкрити. Це вже є проблема стилю, тобто стилю книжки. Тут я би, наприклад, я би через array оце би робив. Чому? Воно естетичніше більш виглядає. Я тепер не знаю, як буде прийнято писати ось це, 11 століття до НЕ. Тому що на Заході отакої, навіть в Польщі, не використовують. Ви знаєте, що це означає? Воданка. Запис.
Так там, як писала в книжці, я так і писала, я не знала, як ні, то... Ні, я до вас не маю ніяких претензій, я просто питаюся, чи ви знаєте, що це означає? 12 століття до нашої ери? А що таке наша ера? А, то як не знаю, знаю. Ви так от розумієте, на Заході пишуть весь час before Christ, тобто 11 століття перед народженням Христа. І тепер дуже цікаво, як все ж таки, чи в нас залишиться цей запас, так? Чи він буде трошки по-іншому? Чи буде все ж таки до народження Ісуса Христа? Я навіть не знаю, як то краще буде. Як то будуть писати. Я сам не знаю, ну життя покажу. А що тут ви робили, я цього не зрозумів. Оця формула мала бути відцентрована, чи як? Чи ви якось так трошки... Ось це. Там. А там взагалі у мене в документі, ну, у цьому книжці йшов малюнок вроді. Ага. І там усі формули йшли з одного боку. І мені вже так відцентрувалося все в лівий бік. Я не маю претензій до вас. Добре. Добре, дякую. Дякую. Це ваша робота, ваше навчання, а я тут ні до чого, я лише пробую вас навчити, може я щось навчу. Це раз. А по-друге, це ж ви робите, це ваші оцінки. Добре, дякую. Прошу, ще хтось готовий? Ну, я сьогодні трохи пізніше, десь під вечір, там в системі деканат виставлю оцінки, бо я тут не пам'ятаю, як тут в мене, якщо вдома буде, звичайно, струм. Якщо струму не буде, я якось по-іншому це зроблю. Так, дивимося, що там, ще поки нічого. Так, прошу, які ще будуть питання, побажання? Може, ще хтось хоче? Прошу, панове. Чарівні паночки, прошу вас. Так. Юля. Я завтра буду. А, завтра п'ятниця. Добре. Ще хто ще в нас не здав? Ще не здав, по-моєму, Ільницька Марійка, чи я помиляюся? І Настя, так? Так, так. Я завтра теж. Добре. А що там? Я теж завтра. Я нічого не маю проти. Значить, а що там? Щось не видно Оксани, старості вашої. Чи сталося? Бо вона вчора, я знаю, була на похороні. У неї, напевно, що сьогодні струму нема, чи як? Напевно. Добре, дивіться, така ситуація може бути, якщо завтра в когось там будуть якісь проблеми, так? Тобто, наприклад, не буде струму чи ще щось, то ви просто напишіть, той, хто не здав. Добре? І ми тоді якось домовимося індивідуально про час, там, чи зізвонимося, чи як, по телефону, щоб ви мали можливість це зробити. Окей, домовились? Так, домовилися. Добре. Значить, які ще будуть питання, прошу? Питань немає, так зрозуміло, так? Ну, то добре, раз питань нема, тоді ми що, не будемо дарма часу гаяти, так? Я тоді бажаю вам файного дня. І тим, хто не встиг ще захистити, до завтра це зробити.